Вечір добрий. П'ятниця, 13 червня. На часі «Контакт», гістудії, народний депутат України, голова парламентського комітету з питань інформації та свободи слова Микола Томенко. Доброго здоров'я. Вітаю. Микола Володимировичу, хочеться від вас почути ту ситуацію щодо місцевих виборів на Черкащині. Чи така важка, насправді, битва за Черкаси? Столиця вже має мера і перші кроки робить Кличко, а у Черкасах от суд поставив першу крапку у справі між Бондаренком та Одарачем, але Анатолій Васильович Бондаренко хоче позиватись знову і подавати апеляцію. Ну, моя позиція незмінна, вона стосувалася всіх виборів, які відбувалися в Україні. Як мені за часи незалежності, я завжди намагаюся переконати всіх учасників виборчої кампанії бути людьми принциповими, послідовними і європейськими. Це означає, що ви використовуєте всі законні методи під час виборчої кампанії і по закінченні виборчої кампанії тиснете один одному руку і переходите в опозицію, а хтось залишається при владі. І сумна історія, я неодноразово заїжджав в Черкаси після того, як ми завершили президентську виборчу кампанію. Я вже в ЦВК слухав від імені команди Порошенка результати виборів. Потім слухав ці результати по Києву, а в нас стояли палатки, правда, людей там не було в цих палатках, але тим не менше вся країна мене запитувала, що ж якесь спеціально, чи, значить, може тут хтось, значить, приїжджав з негативною енергією, чи, значить, хтось, може, значить, якусь проблему створив щодо Черкас, коли черкаські вибори завжди скандально або, значить, довготривало підраховуються голоси. Мені здається, що партії «Батьківщини» треба брати приклад свого лідера Юлії Тимошенко. Юлія Тимошенко не просто визнала результат виборів, вона була на інаугурації Петра Порошенка, вона зайняла чітку позицію і сьогодні говорить про те, що буде підтримувати Петра Порошенка в всіх справах добрих і буде критикувати, якщо ці справи не будуть ефективними. Мені здається, приклад для місцевих партійців, якщо вони не хочуть йти в більшість, хай переходять в опозицію і критикують нового міського голову Сергія Одарича і його більшість, яку він сформує. Але затягувати підрахунок голосів, іти в суди і місто ставити під загрозою управлінського колапсу, мені здається, ну, якби нечесно по відношенню до самих черкащан, бо черкащанам обіцяли золоті гори, там молочні ріки і все на світі, а тепер політики самі створюють проблему для міста, яке не може ухвалити відповідних рішень. Скажімо, я почув висловлювання шедної партії, яка теж конфліктує і судиться. Я називаю це партію Фірта Шальовочкіна, рідне місце, які говорять про нелегітимні вибори. Якщо нелегітимні вибори, то забирайте мандати від Київради чи з Черкаської міськради. Значить, якщо вам не подобаються вибори, значить, скажіть, що ми їх не визнаємо, і у вас кілька депутатів не буде депутатами. Значить, мені, може, це Фірта ж, в нього зараз багато часу, він під судом там знаходиться, може, він консультує свою команду з Льовочкіним в Черкасах, бо, ну, дивна історія, що їхній вождь-натхненник і фінансист сьогодні, значить, про свої злочини перед українським народом розповідає, а його представники тут умнічають і розповідають, як треба чесні вибори проводити. Я вже бачу, як вони чесні вибори в окрузі Балтецько проводили. Я ночував в виборчій дільниці і бачу, як вони проводять. Я думаю, що після тих виборів Балтецького, коли вони при такій перевазі відмінили результати, ну, вони повинні просто мовчати. Ну, не ходить на ефіри і на мітингах розповідати, як треба вибори проводити. Тому я думаю, що сьогодні треба заспокоїти всіх тих, хто програв. Значить, як каже одна моя приятелька, значить, чи святої води випити, чи ще чогось іншого там в парламенті, вона любительниця цих святих вод, заспокоює всіх ходи. І сказати черкащанам, ми в опозиції, ми будемо контролювати владу, не допустимо там розкрадання, ще чогось і так далі. І це чесно. До речі, я думаю, в нього є шанс створити нормальну коаліцію, оскільки сьогодні «Солідарність» і «Удар» позиціонують себе як пропрезидентські партії. І я говорив тут в ефірі і казав, що я прихильник того, щоб міський голова був міським головою, який співпрацює активно з президентом України. Це дає шанс для міста і отримувати нормальні фінансування, і реалізовувати нормальні державні проекти. Тому я думаю, що більшість це вільні демократи, це солідарність, це удар. Я думаю, багато мажоритарників так само зацікавлені бути в більшості. І я думаю, що на наступному тижні така більшість буде сформована. Рада почне працювати, міський голова почне працювати. Хто не підтримує ідею, той знаходиться в опозиції. Це абсолютно цивілізована практика. Я сподіваюся, що вже наступний мій приїзд Черкаси, я вже буду брати участь в яких заходах,
чи якихось добрих справах, що черкащани побачать, що з'явилася влада, вона працює. А не буду слухати про те, що 10-й раз прораховуються голоси, чи 15-й раз міняється комісія. Ті два округи, де не пораховано, крайній варіант. Ну, давайте, хай один округ, може буде перерахування голосів, переголосування. Просто прийшли і ще раз переголосували за тих самих депутатів, якщо там по бюлетенях проблеми. Чи, скажімо, закінчиться стовий процес по двох округах. Є 58 депутатів, є результати, вони оприлюднені. Будь ласка, заходьте в міську раду, починайте працювати і виконуйте те, що обіцяли черкащани. Микола Володимировичу, а як думаєте, чому на фоні такої всеукраїнської підтримки Порошенка солідарність у Черкасах має тільки 4 депутатів міської ради? Чому так? Ну, загально це зрозуміла позиція, тому що партія щойно появилася і для Петра Порошенка це серйозна сьогодні проблема визначитися з партійним будівництвом. Наприклад, я є прихильник того, що наступні дочасні, звичайно, вибори парламентські. Це не таємниця, що я переконую і Порошенка, і переконую всіх депутатів послухати українське суспільство. Українського суспільства, моїх прихильників українського суспільства, більше 70%, які вважають, що морально, політично, по-людськи цей парламент сепаратистами, терористами, зрадниками, запроданцями не має права існувати далі. Крім того, щоб дати про це пізніше, напевно, скажемо, президенту змінити кадрові зміни провести, прийняти новий закон про вибори і піти на перевибори. Так от, я вважаю, що якщо ми в парламентсько-президентській республіці живемо, і там написано, що таке сьогоднішній парламент, це мусить бути коаліція депутатських фракцій, які об'єднуються на підставі спільної політичної позиції. Отже, це означає, що це точно повинні бути пропорційні вибори. Так це було в 2006 році. І в прикінцевих положеннях Конституції було написано пропорційні вибори політичних партій та блоків. Я думаю, що президент повинен сформувати свій блок, тому що, очевидно, не одна партія його буде підтримувати. І це, наприклад, буде блок Петра Порошенка, в який входитиме «Солідарність» і, можливо, інші політичні партії, тому що є багато партій, які сьогодні підтримують позицію Петра Порошенка. А і для президента тоді треба буде визначитися, чи він розбудовує одну політичну партію «Солідарність», яка щойно тільки стає на ноги, і тому не такий великий результат, бо ну, ніхто не знав, що така партія діє, і тому цілком зрозуміло, що фантастична довіра і на Черкащині, в тому числі до Порошенка, не була рівнопропорційна довірі до партії. Я думаю, що партія перша може зараз показати себе фракцією міськраді, що вона вміє робити, як вона вміє реалізовувати свою позицію. І тоді будемо дивитися, яка буде позиція президента на партійне будівництво. А от на фоні тих військових фактично дій, які ведуться на сході, чи не завадить це перезавантаженню парламенту, як ви говорите, на осінь? Я думаю, що це всі паралельні процеси. Я не розумію, от коли я чую дуже багатьох людей, у мене таке враження складається, що багато депутатів, особливо з партії регіонів, до речі, не тільки з партії регіонів, бо і мої колеги по правому сектору, по правій частині парламенту страшно не хочуть перевиборів. Значить, ну вони при владі, партії сформувалися. Значить, хтось землею займається, хтось екологією, хтось сільським господарством, хто ще якоюсь бідою. Значить, так як мене інформують, що за милу душу продаються посади, значить, конкурси, тендери, ціни, ще, ну, як краще часи в лапках. Тому ніхто не хотів би перевибиратися. На мою думку, це ще одне підтвердження, що точно треба перевибиратися депутатам і формувати новий уряд уже після виборів. Знаєте позицію президента, він цей уряд, зокрема, прем'єра Арсенія Яценюка зберігає на посаді, бо вважає, що вже після нових виборів треба міняти уряд. Тому мені здається, що ці паралельні процеси. З одного боку, треба готувати новий закон про вибори. З іншого боку, треба дати можливості президенту замінити кадри, особливо в частині успішного завершення антитерористичної операції. З іншого боку, треба вести міжнародні переговори для того, щоб дотиснути Путіна і Росію, діяти відповідності до міжнародних стандартів і ну, сконцентруватись на своїх проблемах, на Чечні, на Абхазії, ще на чомусь, і не лізти в Україну. Тому якщо ми скажемо, наприклад, і це, що ми говорили, що і регіони, і не регіони говорять, ну от там як вже буде все тихо, спокійно, як буде процвітаючий Донбас, значить тоді почнемо на вибори. Це за наше життя може, що не буде процвітаючий Донбас, тому що те, до чого Янукович привів з розкраданням і сьогодні з чеченцями, чи з кадировцями і путінцями, то да, ми можемо зупинити військові дії, але щоб відродити той же Слав'янськ,
чи, скажімо, відновити нормальний стан справ, може це забере якийсь час у нас, може і рік забере. Так що ще рік, два роки не проводити вибори. Тому я думаю, це паралельні процеси. Я очікую, що на наступному пленарному тижні, очевидно, в четвер, президент запропонує перші кадрові зміни. Я займаю, можливо, більш радикальну позицію, бо президент мусить бути президентом всієї країни, а я налаштований на більш радикальні настрої людей, які хотіли би швидших рішень. Тобто я би міняв всіх посадовців, які стосуються так званої квоти президента. Це генеральний прокурор, це голова Служби безпеки, це міністр оборони, це міністр закордонних справ. Я би так само міняв міністра внутрішніх справ, я би міняв керівника прикордонної служби, тому що мене постійно це бісить, ця ситуація, коли ми критикуємо, ну що кордони в нас значить, відкриті? Всі кажуть, ну у нас малувато часу і так далі. Ну, голова прикордонної служби Литвин, скільки я живий, я пам'ятаю, він весь час прикордонними цими службою керував. Тепер більше 100 днів вже прийшло, значить, після того, як уряд був сформований. Уже кілька місяців йдуть фактично військові дії. Ну, вже ж можна було якісь рішення прийняти, або сказати, що я не можу це роблю, або зробити щось ефективне. Тому, мені здається, всі люди, я не знаю жодної людини, крім простих солдат, офіцерів, Нацгвардії, які всупереч бардаку, який відбувається в керівництві, там чи Міноборони, чи МВД, чи прокуратури, мужньо захищають українську територію. Решту керівників би я змінював. У нас достатньо професійних людей. І коли я чую, що це почнеться хаос, якщо когось змінять, та в нас зараз хаос. Тобто, можливо, як змінять, то хаос зупиниться. У нас уряд заповідав, пам'ятаєте, в парламенті за те, як використовуються кошти. І прем'єр-міністр так пафосно сказав, що уряд там і ми, влада нова, створили армію. На що я йому відповів, що ви не створили армію. Ні уряд, ні парламент. Український народ сьогодні творить армію, тому що він, по-перше, почав здавати гроші, здав 129 мільйонів, побачив, що ці гроші крадуться. І сьогодні український народ передає від продуктів до бронежилетів, до військового обладнання, до одягу і так далі. Сьогодні український народ тримає армію. Тому слава Богу, що нова армія народжується, але всупереч чиновникам і всупереч генералітету, який сьогодні думає, як собі галочку поставити, що вони учасники бойових дій, значить, і дірку проколоти на якусь чергову нагороду. От бачите, поки журналісти не підняли питання, наш цей один підрозділ, це перший фактично підрозділ Національної гвардії, який пішов туди, значить, їм там заплатили копійку, навіть не виплатили ці гроші. Слава Богу, підняли шум-крик, зараз їм доплатять. Тому я думаю, що сьогодні нам треба діяти в такий спосіб. Серйозні кадрові призначення. Звичайно, я думаю, дуже важливо, що президент так званий свій мирний план дій зробив імперативом, щоб весь світ змусив Росію рахуватися з цим планом дій, який він озвучив. Сьогодні є підтримка і Німеччини, і Сполучених Штатів, і інших країн. І, звичайно, я думаю, що нам дуже важливо, щоб ці підрозділи регіональні, які сьогодні утворені, значить, вони чітко контролювалися, підтримувалися і місцевим самоврядуванням. От щойно, як тільки я прочитав у пресі, що наш батальйон Черкаси має якісь проблеми там з забезпеченням, я до завтра буду у них разом з своїм колегою, депутатом обласної ради Володимиром Ресем. Ми веземо так перший транш їм подарунків підтримки, те, що вони просили. Я визначуся з проблемами, які є на місці, і хочу тоді по приїзду вже з місцевою владою поспілкуватися, що треба, щоб ми своїх людей, які з Черкащини захищають кордони, їх підтримали. Тому що, дай Бог, що буде їх підтримувати Міністерство оборони, ну, краще ми це будемо контролювати. До речі, мій підхід полягає в наступному, що якщо не здатні ми захистити через Держприкордонслужби, наприклад, кордон Луганської області, давайте ми такими загонами територіальної оборони визначимося, що Черкаська область буде відповідати там за 20 кілометрів такого-то кордону. І ми змобілізуємо людей, підготуємо і забезпечимо їм роботу, аж поки на професійному рівні це не відбудеться. Тому що ми тільки язиком ляпаємо, що кордон в Луганській області танки переїжджають, і ніхто нічого не робить. Тому кадрові зміни, чіткий контроль за використанням бюджетних коштів і, я б сказав, така місцева і народна підтримка сьогодні всіх тих людей, хто захищає українські кордони і Україну. Микола Володимировичу, а як вам пропозиція Коломойського звести стіну на кордоні з Росією? Ну, форми можуть бути різні.
скажімо, того, як захистити наш кордон. Але ідеологія, ми тут з ним, в нас спільна позиція в тому, що ми повинні спільними зусиллями вибудувати справжній кордон. Тому що таке, щоб телеглядачі розуміли наші, що таке кордон сьогодні в Луганській області. Є прикордонний пункт, наприклад, пропуск стоїть, і ще 50 чи 30 кілометрів наступний пропуск. А між ними фактично вільна територія. Прикордонники кажуть, що у них немає сил, людей, вони бояться там ходити в якісь конфлікти. Місцеве населення завжди знаходиться один чи два зрадники, які за гроші показують, як треба пройти. Ці Павліки Морозові, чи хто їх, значить, там з російської сторони дають гроші, вони проводять танки, чи там бронетехніку, чи ще щось і так далі. Тому ми повинні якби, кожен метр і сантиметр контролювати. Тому зрозуміло, що треба розписати всю територію в такий спосіб, що ми знали, що в будь-якому місті ми її контролюємо. Як це зробити? Людським ресурсом. І тут, наприклад, от моя ідея, здається мені правильно, щоб змобілізувати таку кількість людей, колишніх військових і добровольців, щоб закрити повністю кордон. А технологічно, чи це окопи, чи це стіна, це мусять фахівці говорити. Але загально, ще раз кажу, ідея правильна, що на сьогоднішній день кордон з Росією – це закритий кордон, це контрольований кордон. І тоді ми розуміємо, що у нас є, наприклад, кілька тисяч, одні кажуть 5 тисяч, одні кажуть 10 тисяч людей зброєю, і ми їх роззброюємо, тих садимо в тюрму, а тих відправляємо назад в Чечню, чи в Інгушетію, чи ще кудись, і так далі. Але якщо кордон відкритий, то ми цих ловимо, а нові тисячі заходять. Тому я думаю, що кадрові зміни і жорстка система закритого кордону з Росією, не тільки з Росією, очевидно, з Придністров'ям нам треба закрити кордон, подивитися, бо там теж багато людей проходить. Значить, на сьогоднішній день наша безпека в наших руках, при всій повазі до міжнародного співтовариства. Микола Володимировичу, ви зачепили так кадрові питання. Хотілося б про перші призначення, зокрема, адміністрацію президента очолив Борис Ложкін і каже, що він дуже наближений в гарних стосунках з Медведчуком і також Дусою буде керувати і опікуватися 30-річний Сергій Березенко, він з молодої команди Черновецького. Як сприймати такі? Знаєте, все це умовності. У нас в політиці, якби ви мені зараз назвали якесь прізвище, значить, я би сказав, значить, що з ким вони зустрічалися при житті, значить, починаючи від Лазаренка і закінчуючи Медведчуком там, і всіми іншими людьми. Просто якщо ви є, наприклад, успішна людина, то ви на яких зустрічах чи конференціях завжди з кимось зустрічаєтесь. Я ідеологічно, наприклад, Борис Ложкін не є моїм союзником, ідеологічно. Але як менеджер в медіабізнесі, він є одним із самих успішних. І я вважаю, що якщо він ідеологічну доктрину проукраїнську візьме на озброєння, то своїм менеджерським хистом він може забезпечити нормальну роботу. Я розцінюю це призначення як намагання Петра Порошенка дистанціюватися від політичних команд і партій, які всі претендували на цю посаду. Бо ті партії, які його підтримали, всі хотіли бачити свого представника главою адміністрації президента. І, можливо, оці зустрічі, які ми з Порошенком і Черкасов проводили, коли всі казали, що ніяких партійних квот, значить, ніяких там, значить, людей від партії. Можливо, це такий хід, значить, який він здійснив. Чесно кажучи, Дуся, ну, треба спокійно до неї ставитися, державне управління справами. Я думаю, що позиція Порошенка і моя позиція, що в тому державному управлінні справи треба залишити мінімум мінімум, все решта передати місцевим владам або за аукціона продати, тому що ну, не буде ж у президента там 8 чи 10 резиденцій, як Януковича, і не будуть там картоплю і полуницю вирощувати, щоб возити йому. Тобто я розумію, що мова йде, що ну, якби це виїдено яйця не коштує, значить, ця вся історія з Дусею і з цим призначенням. Мене зараз більше цікавлять не ці призначення. Це внутрішня команда Порошенка, це люди ж, які не їдять на переговори і не ухвалюють рішення. Вони допомагають президенту працювати. Насправді, я думаю, що це призначення ще підказує, що Порошенко бачить це як свою канцелярію, команду, а не як самостійний орган, коли Януковичу масаж зробили, а Льовочкін цим керував. До речі, зараз цікава історія, значить, бо Фірта і Льовочкін активні тут на Черкасах. От створили нову партію, Льовочкін створює, де виявляється, в нас заступник Тулуба Івакін теж один буде з вождів уже нової оновленої партії Льовочкіна і Фірташа. Значить, така, значить, історія нашого життя, що, бачите, скелети Тулуба, Олійника, вони позалишались тут у нас на Черкащині, але менше з тим. Тому, мені здається, зараз більш прискіпливо треба
дивитися на призначення президента в частині генерального прокурора, в частині, скажімо, там міністра оборони. Це чого люди чекають від нього, тут професійних людей. Я займаю таку позицію. Мені здається, якщо Петро Порошенко зліквідує принцип партійних квот, що люди вимагають, ліквідує принцип сімейності, яка, на жаль, проявилася в Київській міській раді при обранні, і принцип такого, як сказати, земляцтва, або от у нас харцизькі керували, навіть не донецькі, а харцизькі, то вже керували вже по районах. І перші призначення дають підстави говорити про те, що не вінницькі будуть керувати, а будемо сподіватися, що будуть професійні люди керувати і адміністрацію президента, і відповідними міністерствами. Є час, щоб перевірити президента. Будемо контролювати і критикувати, якщо не буде виконувати. Микола Володимировичу, так, на жаль, час вичерпано. Ми вам бажаємо ваші успіхи у вашій непростій поїздці на Схід і в подальших ваших починаннях. До нових зустрічей. З вами, шановні телеглядачі, прощаємося. Бережіть себе. На все добре.